Ми усвідомлюємо про те, що Росія буде запроваджувати проти України торгівельні обмеження. Ми до цього готові. Я єдине статистику тільки скажу. Це статистика за 9 місяців 2015 року. Основний торгівельний партнер України сьогодні є Європейський Союз. 32,9% – це наша торгівля з Європейським Союзом. Протягом останніх 3 роки нам вдалося втричі зменшити залежність від російського ринку. Сьогодні залежність від російського ринку складає всього-навсього 12,8%. За нашими попередніми оцінками, введення торгівельного ембарго Росією проти України принесе збитки українській економіці в розмірі до 600 мільйонів доларів США. Підкреслюю, що на кожне російське рішення український уряд буде реагувати дзеркальними санкціями. Саме для цього сьогодні уряд України вносить до парламенту законопроект про внесення змін до закону України про зовнішньоекономічну діяльність з тією метою, щоб Кабінет міністрів України отримав законні конституційні повноваження щодо запровадження дзеркальних економічних санкцій проти Російської Федерації і будь-якої іншої країни, яка є країном-агресором або яка не виконує свої двосторонні зобов'язання між Україною і такою іншою країною. І це дасть можливість уряду невідкладно після введення відповідних торгівельних і економічних санкцій Росією прийняти аналогічні дзеркальні рішення. Ми, як завжди, готові до діалогу, але одностороннього діалогу не буде.